Хоч штучкою, хоч опудалом, але посада потрібна. Колишня окупаційна прокурорка Криму Наталія Поклонська таки отримала нову роботу. Указом російського президента Владимира Путіна її призначено заступницею керівника Росспівробітництва. Ця агенція займається просуванням російських наративів за кордоном та взаєминами з державами так званого СНД. Раніше Поклонська мала стати послом РФ в острівній Африканській республіці Кабо-Верде. Утім, після того, як МЗС України порушило перед урядом Кабо-Верде питання про злочинну діяльність екс-прокурорки, Поклонська відмовилася від посади і послалася при цьому на особисті обставини. На новій посаді Наталія Поклонська пообіцяла опікуватися тісними зв'язками з росіянами за кордоном, зокрема і в Україні. Щоправда, сама Поклонська після окупації Криму перебуває у розшуку за державну зраду.